Вітаю вас. Завершився пленарний тиждень і традиційно про його підсумки ми говоримо із головою Верховної Ради України Андрієм Парубієм. Вітаю вас, пане Голово. Вітаю. Пане Голово, два тижні пленарної роботи запланували народні депутати. Власне, один вже завершився і на Погоджувальній Раді дуже багато було анонсів. Власне, як оцінюєте результативність цих анонсів, тому що деякі законопроекти були підтримані, деякі були перенесені, а деякі взагалі не підтримані? Звичайно, план на цей тиждень був дуже амбітний, і більшість з тих задумів, з того плану, який був сформований на цей тиждень, було виконано. Я нагадаю, які були ключові законопроекти, бо в цілому ми прийняли протягом цього тижня 21 рішення. Це 5 законів в цілому, це 12 законів за основу і ряд постанов. Але це не просто закони, частина з них носять дуже такий вирішальний характер і для України, і для міжнародних наших відносин. Зокрема, я нагадаю, що ми тиждень розпочали з розгляду закону про авторські права. Закону, який мав кількасот правок, і який викликав дуже велику дискусію в залі. І фактично до останнього моменту не було відомо, чи вдасться цю дискусію вийти на позитивне рішення. А цей закон – це, знову ж таки, підтримка наших українських і виконавців, в тому числі, які будуть мати можливість захистити свої авторські права і з них отримувати кошти, але також це наші і міжнародні зобов'язання, і особливо Сполученими Штатами Америки. І цей фундаментальний закон був прийнятий у вівторок і був розглянутий блок інтелектуальної власності. Також хочу окремо сказати про питання, яке ми розглядали теж фактично в середу, 2 години, і в четвер – це про трансплантацію органів. Закон, який теж є досить вирішальним у сфері медицини, адже всі країни ЄС і Сполучених Штатів Америки давно цю практику використовують і застосовують, а в Україні, на жаль, дуже багато життів, в тому числі і життів дітей, не було врятовано із-за того, що не було необхідного законодавчого забезпечення. Я нагадаю, кілька тижнів тому я публічно дав обіцянку, що цей закон ми розглянемо. І теж до останнього моменту йшла дискусія і були сумніви, що ми знайдемо вихід на позитивне рішення. Але, на жаль, і на щастя, і по цьому закону ми змогли прийняти позитивне рішення. І це два ключових закони, які цього тижня були прийняті. Прийняті в цілому, вони стали законами. Також треба відзначити важливий блок, який був розглянутий в четвер. Це блок фінансової і банківської діяльності. Комітет виніс 5 законопроєктів, із них 4 були підтримані. Ключовий з них – це законопроєкт про валюту. Ми його прийняли за основу. Я думаю, комітет досить швидко його доопрацює. І тому блок банківської і фінансової діяльності теж успішно пройшов на розгляді Верховної Ради України. А окрім того, важливих законів, я хотів би відзначити прийняття змін до закону про ДБР, адже зараз недосконалість законодавства і певні технічні моменти не дають можливості заповнити 140 керівних посад ДБР. І важливий був цей закон, щоб розблокувати цю можливість і дати можливість керівництву ДБР заповнити чим швидше усі кадрові вакансії, щоб знову ж таки чим швидше розпочала роботу один з тих новостворених органів, в тому числі антикорупційних, які були створені Верховною Радою України. Він прийнятий за основу, але ми проголосували за скорочену процедуру розгляду до другого читання. І я думаю, що вже в червні ми зможемо вийти на кінцеве позитивне рішення по змінам закону по ДБР. Тобто в плані ті закони, які були на Погоджувальній Раді зазначені, більшість з них знайшли підтримку, більшість з них були підтримані в залі. І вважаю, цей тиждень був, як і всі попередні, достатньо результативним. Ми бачимо, що Генеральна прокуратура демонструє таку певну активність в контексті притягнення депутатів до відповідальності. Є відповідні подання до парламенту ще на 2 народних депутатів. Бачимо, що парламент уважно вивчає обґрунтування, відбувається все по регламенту. Профільний парламентський комітет вивчає справи, потім голосує і визначається відповідна сесійна зала. Ви обґрунтування бачили? Звичайно, я отримав обидва подання. Як я це робив завжди, я відразу ці подання направляв в профільний комітет, як і зараз. Відразу тільки їх отримав, я їх направив в профільний комітет.
що вже там, на базі комітету, могла відбутись дискусія, тому що згідно закону дається 5 днів на те, щоб депутат, щодо якого було зроблене подання, міг дати своє пояснення, міг дати свою позицію, свою точку зору. А після того, власне, вже комітет має можливість зібрати засідання, на якому, як правило, присутні також і генпрокурор, і вже на рівні комітету в професійній дискусії обґрунтовувати і визначати позицію комітету. З приводу наступного тижня, він теж пленарний, і понад 2000 поправок до законопроекту про антикорупційний суд. Власне, ми чули, що є ваше доручення, щоб комітет ефективно ці поправки розглядав і вже вносив законопроект до другого читання в сесійну залу. На якому етапі це доручення? Чи дійсно наступного тижня чекати визначення сесійної зали? Справді, я вважаю, що закон про антикорупційний суд – це зараз питання номер один для української держави. Як для внутрішньої політики, бо створення антикорупційного суду, воно фактично завершує і судову реформу, і воно фактично завершує і антикорупційну реформу, бо антикорупційний суд буде тим ключовим органом, до якого зможуть звертатись антикорупційні органи, такі як НАБУ і САП, і сподіватись і розраховувати на справедливе рішення. І так само цей закон важливий для наших міжнародних контактів. І, очевидно, глядачі знають, що транш МВФ прив'язаний до того питання, чи буде прийнятий українським парламентом антикорупційний суд. Дуже багато дискусій виникає і дуже об'ємний законопроект. До нього подано майже 2000 поправок. Хоч якщо говорити детальніше, сам законопроект не є такий великий, кількість поправок є велика. І 1 березня ми проголосували його в першому читанні. І з того часу велась дискусія і робота по узгодженню позицій із Венеційською комісією, із МВФ. Я хочу нагадати, що я запросив представників Венеційської комісії для роботи в комітеті. Зараз в комітеті працює робоча група. Робоча група опрацьовує і ці правки, але, що дуже важливо, і узгоджує позиції із МВФ, із венеціанкою. Вкрай важливо, щоб ми змогли знайти спільну позицію і з тією спільною позицією вийшли в зал. Просто коли я побачив, що надто довго тривається робота, я дав доручення, власне, невідкладно комітету зібратися для розгляду. Я мав кілька розмов з головою комітету. Можу сказати, що він активно бере участь в робочих групах, яку і самостійно очолює. І попередньо ми узгодили, що цього тижня будуть йти робочі групи, а в понеділок о 3-й годині має відбутися вже комітет, де вже необхідно буде зібрати кворум, бо це один з найбільш чисельних комітетів, які є в українському парламенті. І там досить і важко кворум зібрати, але на Погоджувальній раді я звернусь до усіх членів комітету, щоб вони обов'язково прибули і обов'язково взяли участь. І я розраховую, що на засіданні комітету буде можливість вийти на результативне рішення. І якщо в понеділок комітет прийме результативне рішення, то я планую вже вівторок після обіду розпочати розгляд закону про антикорупційний суд. Розуміючи, яка значна кількість правок, я усвідомлюю, що розгляд може тривати і вівторок півдня, і в середу цілий день, і в четвер може тривати розгляд. І тому я даю певний запас часу, щоб ми могли пройти всі правки. І разом з тим я розраховую, що в четвер ми зможемо вийти на рішення. Хочу сказати вам важливу річ. Більшість позицій вже узгоджені з МВФ. Фактично лишилась неузгоджена одна позиція, яка стосується повноважень Громадської ради міжнародних експертів і права вето. Зараз шукається компромісне рішення, яке змогло б об'єднати зал. Для мене дуже важливо, щоб ми, зайшовши в зал, змогли отримати 226. Можу вас запевнити, робота йде активно, щоденно. Я сподіваюся, що до понеділка вона буде завершена, і в понеділок вже ми із участю представників МВФ, із участі Венеційської комісії зможемо це компромісне рішення, яке опрацьовується усіма. Хочу сказати, всі беруть в тому активну участь. В тому бере активну участь і президент, і його адміністрація. В тому бере активну участь і уряд, і прем'єр-міністр, і міністр юстиції Петренко, і голова комітету Руслан Князевич. Це спільна, загальна, узгоджена робота, яка триває фактично щоденно. І я маю дуже великий розрахунок і надію, що в понеділок ми зможемо вийти на рішення комітету, вівторок розпочати розгляд, а в четвер вийти на позитивне рішення. Я буду усе робити, щоб, власне, так воно і пройшло. Зважаючи на те, що в нас вівторок буде можливість взяти один з блоків, я вже повідомляв,
щоб було узгоджено, що блок аграрної політики, комітет готує ряд питань, до 5-7 питань, і тому я планую, щоб, власне, запропонувати, щоб вівторок до обіду ми розглянули блок питань аграрної політики, і після обіду змогли вийти на розгляд, початок розгляду питання про антикорупційний суд. Тобто такий план на наступний тиждень, і я дуже сподіваюсь, як цей тиждень був результативним, так і наступний тиждень буде таким ж результативним. Очевидно, може не бути аж так багато законів, але це буде дуже важлива якість того закону, ключового закону про антикорупційний суд. І дуже важливо буде, щоб ми змогли вийти на позитивне рішення в залі, на що я дуже розраховую і роблю все можливе, щоб ми вийшли на позитивне рішення. Антикорупційний суд і аграрна політика, тільки цим може обмежитись робота парламенту? Чи все залежить від Погоджувальної ради в понеділок? Я сказав би інакше. Від комітету все залежить. Бо якщо на комітеті будуть узгоджені всі позиції, набагато швидше буде проходити питання антикорупційного суду. Тобто, якщо на комітеті буде положена узгоджена позиція з МВФ, Венеційською комісією, якщо всі члени комітету згодяться на ці позиції, то я вам скажу, з тих 2000 правок, більшість правок просто не будуть на них наполягати. Це важливо для будь-якого законопроекту, особливо для такого масштабного. Чи він є узгоджений, чи сторони лишилися на своїх позиціях. Якщо сторони лишаться на різних позиціях, звичайно, буде дискусія, звичайно, це буде довго. А якщо буде узгоджена позиція, ми зможемо набагато швидше пройти його. І тому умовно ми зможемо в четвер зранку вийти на прийняття рішення і мати ще повний робочий день для прийняття рішень. І звичайно, що я запланував ряд важливих рішень, які могли б розглянути, в тому числі в четвер. Зокрема, можливо, ми встигнемо закон по ДБР, бо я нагадую, що ми дали скорочену процедуру, і, можливо, ми встигнемо вийти на кінцеве заключне рішення по закону про ДБР. І є ще ряд важливих законодавчих актів, які будуть стояти після антикорупційного суду. Якщо нам вдасться вийти на голосування швидше, звичайно, четвер буде повноцінним днем, і ми зможемо розглянути ще один блок, ще один пакет законів. Зрозуміло, дякую. Дякую вам.